Занепокоєння сьогоднішнє кримських татар, воно є не безпідставним, оскільки більше десятка людей, а точну кількість ми не знаємо, на сьогоднішній день перебувають за ґратами на території Криму, і десятки людей перебувають за ґратами на території Російської Федерації, їм інкримінують різні справи, починаючи від там участі в чеченській кампанії, завершуючи тим, що просто засуджують за слова «Крим – це Україна». І тому це не безпідставні занепокоєння. Ми будемо, як українська влада, як українські дипломати, максимально доносити нашу позицію до світу, до цивілізованих країн світу. І тут очевидно має бути очевидно, мова має бути про те, що санкції повинні бути посилені у зв'язку з цим рішенням. Ну а коментувати, розумієте, коментувати саме рішення, ну, окрім як сказати про те, що це акт політичного фашизму з боку російських так званих правоохоронних, да, там, чи судових органів, ну, ніяк я... Наскільки, по вашому мнению, висока угроза повторення событий 40-го годов прошлого века? Мені, я думаю, що це не може бути повторення, ну, там, того, що люди, людей будуть висилати силою, але про те, що це буде становити небезпеку пряму для їх життя, і це змусить людей до такої штучної депортації, на жаль, така вірогідність висока.